И еще один поджог в Хмельницком. Среди ночи в спальном районе города вспыхнула машина Алима Мещука. Это член политсовета аграрной партии. Все подробности в материале. Тушить вот эту машину пришлось половину пятого утра. Владелец авто уверяет, подожгли микроавтобус профессионально. Відкрив вікно, спитав, що сталося, сусіди кажуть, а він вибігає, тому що бустик горить. Два місця під палубою, от там, бачите, спереді з одного боку, тут з другого, між ними абсолютно не з'єднаний вогонь, бо там не вигоріло нічого. Пламя погасили ще до приїзду спасателей. Іменно вони і визвали поліцію. На визов среагували оперативно. Приїхали кілька десятків правоохранителей. Це залежить від результатів експертизи. Коли буде результат експертизи, тоді можна про щось говорити. Там чи займання проводки було, чи підпал було, а зараз ми ні про що не можемо говорити. У будь-якому випадку відкривається то кримінальне провадження. Это уже не первое нападение на Алима Мещука. В прошлый раз его забор облили бычьей кровью и подожгли комбайн с тракторами. Тогда нападавших не наказали. А сегодня Алим приехал в Киев, чтобы попросить лидера аграрной партии, членом которой он является, помочь в расследовании инцидента. Мещук предполагает, поджог может быть связан с его партийной деятельностью. Мы там мешаем ему в области також декому, потому что, занимаючи третьи места, мы витягиваем голосы відповідних. Сказать конкретно, кто это и как, на жаль, я не могу. В аграрной партии возмущены. Раньше на партийцев оказывали административное давление. А теперь в ход пошел откровенный криминал. Но лидер аграрии Виталий Скосик уверяет, никакое давление не повлияет на политсилу. Мы стали справжньою альтернативою тим олігархічним проектам, які наповнюють Верховну Раду. Ми вимагаємо об'єктивного розслідування даного інциденту, покарати винних і не тільки тих, хто виконавці і замовників, а аграрна партія буде відстоювати своїх членів, інтереси нашої партії в усіх регіонах нашої великої держави. Ми боремося, боролися, а зараз будемо боротися ще жорстокіше. Марина Григорян, Максим Чеблін, подробності телеканал Інтер.